На Рівненщині моркву нафарширували марихуаною. Такий подарунок мав отримати один із засуджених Городищенської виправної колонії. Посилка йому надійшла з міста Новоград-Волинський Житомирської області. Втім, до адресата не потрапила. Виявили у сирій моркві згортки із речовиною рослинного походження зеленого кольору, зовні схожої на марихуану. Серцевина моркви була відповідно вийнята, а на її місце було поміщено згортки із наркотичною речовиною. Про дану подію було повідомлено працівників міліції, а сама речовина направлена на експертизу. За передачу наркотичних речовин на територію установи передбачена кримінальна відповідальність.